Долар по 100 – така нова реальність для російського рубля і жителів країни-агресорки. Лихоманить валюту РФ уже тривалий період. За цей рік вона втратила майже половину своєї вартості. Ольга Жидецька запитала експертну думку, що відбувається з російською економікою. І чи скоро для росіян долар коштуватиме 200? Дешевше і дешевше. Російський рубль знову здав позиції. Офіційний курс від Центробанку, встановлений у п'ятницю, сягнув 100,5 рублів за долар. Євро теж здорожчало – до 106 рублів. Від початку року російські гроші знецінилися майже вдвічі. Тим не менш, Володимир Путін, не змигнувши оком, запевняє росіян – усе гаразд. Ми преодолели всі. Ми подолали усі проблеми, які виникли після запровадження проти нас санкцій, і почали наступний етап розвитку на новій базі. Цьогоріч рік до року буде дефіцит, але всього лише 1%. Це цілком здоровий бюджет. Курс рубля коливався біля планки 100 уже досить тривалий час, ненадовго подолавши її у серпні. Цікаво, що новий стрибок стався саме після останнього виступу кремлівського диктатора. Щоправда, те, що жахало росіян півтора року тому і змушувало бігти до банкомата і обмінників, нині стало для них новою реальністю, яку сприймають з усмішками. Долар росте страшно, ціни ростуть страшно, нічого не зрозуміло. Загалом по життю не дуже то й вдарило, але не зрозуміло, що буде далі. Звісно, це засмучує, тому що валюта дорожчає незручно дуже. Що зробиш? Скоро взагалі зникне. Таке є відчуття. Валюта в країну не заходить. Російський Центробанк намагався врятувати ситуацію, проводив валютні інтервенції в юанях. За останні місяці тричі підвищував ключову ставку. Однак рублю не зарадило навіть здорожчання нафти на світовому ринку. Це був психологічно важливий фактор, бо він руйнував міф російської пропаганди про сильну російську економіку і про те, що санкції не працюють. І тоді його силою там зупинили адміністративними заходами, змусивши експортерів обов'язково продавати валютну виручку. Проте це не відмінило основну причину, чому рубль перебуває під тиском – це відток капіталу на тлі війни і на тлі безумства Путіна. Фахівці пояснюють, намагаючись врятувати пристойний в очах росіян курс, який, вочевидь, хочеться зберегти до весняних президентських виборів, російська держава витрачає ресурси, котрих і так обмаль. Через намагання перекроювати дефіцитний бюджет раз по раз вилазять дедалі нові проблеми. Приміром, початок осені шокував жителів нафтодобувної країни дефіцитом бензину. На більшості оренбургських заправок ціна самого ходового 92-го бензину уже перескочила психологічний рубіж 50 рублів і впевнено прямує до 60. Дизель і поготів лякає своєю недоступністю. У російському Центробанку не перелякались, принаймні офіційно, і сповнені оптимізму. Мовляв, не гаразди, і, зокрема, інфляція тимчасові. Враховуючи фактичне прискорення темпу зростання цін, ми збільшили прогноз зростання інфляції на цей рік до 6-7%. До кінця наступного року під впливом наших дій вона повернеться до цільового рівня і закріпиться на ньому. Але фінансисти причин для позитивних прогнозів не бачать. Нині в Росії усе економічне зростання – це результат збільшення витрат на воєнпром, під які Кремль щедро друкує гроші. Будь-яке зростання економіки нормальне – це результат інвестицій. Тільки такий зв'язок є природнім. Хтось проінвестував, в результаті інвестицій ви отримали зростання економіки, в результаті економіки призводить до зростання добробуту населення. Оце нормальний шлях. А коли держава надрукувала багато рублів, замовила багато у оборонних підприємств і цим створила додаткову ВВП, довгостроково це дуже проблематична історія. Тож, чи буде для росіян долар по 200? Чітко прогнозувати курс економісти не беруться, але він точно продовжить падіння. Адже причин для покращення ситуації не видно. Однак для багатьох росіян, вочевидь, їх і не потрібно, бо цілком влаштовує те, чим їх щодня з телевізорів годує російська пропаганда. Я впевнена, що сьогодні головне не курс долара чи євро, а головне, щоб ми всі разом вірили в нашу перемогу. Що все, що сьогодні відбувається, це оновлення Росії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».